Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Православна церква України від початку цього року щомісяця проводитиме панахиди за загиблими на війні на сході України. На початок місяця згадуватимуть вбитих агресором бійців у минулому місяці. Кожен перший четвер місяця проходить така панахіда. В цьому місяці ми маємо саме великі бойові втрати на сході України. Це 8 чоловік погибших, хлопці з різних куточків України, з різними долями. Їхнє життя обірвала ця війна. Це один з найкривавіших місяців. 8 загиблих героїв. Один з них, наприклад, молодший лейтенант Тарас Матвіїв ціною свого життя врятував 2 побратимів. Кожен загиблий – це окрема доля, це окрема біль втрати. Чийсь батько, син, чоловік, який уже ніколи не повернеться додому, який віддав своє життя для того, щоб ми тут мали мирне небо над головою. От ми з вами, маючи таке прекрасне життя, повинні дякувати і Господу Богу кожного дня, просипаючись зранку, і дякувати тим хлопцям, бо ми з вами просипаємося в кроватці, встаємо з перини, а хлопці іноді встають із сирої землі. І чашечку кави, яку ми з вами п'ємо, то повинні розділити із ними. Головна мета таких панахид – це пам'ять. Пам'ять у наших серцях за загиблими українськими бійцями. Загалом же співорганізаторами таких богослужінь, окрім Православної церкви України, стали Міністерство у справах ветеранів України та Інститут національної пам'яті.